Олександр Кольченко. Таворіон, я так розумію, за джамбол зараз посперечається із Нванко. Окрім американця, Укиян, який, до речі, сьогоднішнього поєдинку грають у чорній формі. Луценко, Крутоус, Латкович, Санду. Ось це п'ятірка, яку обрав Євген Мурзін на сьогоднішній поєдинок. Арбітр сьогоднішнього матчу Амбросов Педзєв Тесленко. Латкович в позиції першого номера проти Бояркіна. Ну, здавалося б, Ігор відпустив свого суперника вже на останньому кроці чомусь, хоча особливо кисні не давав. Легкі очки від чорногорця. Від одного з трьох легіонерів, які прописані у складі київського клубу. У черкаських мав, до речі, так само три легіонери. Чому я цю цифру згадую? Ну, всі розумієте, хто пильно стежить за розвитком подій в українському баскетболі. Саме історія, що трьома легіонерами протистояння черкаських мав під Київ Баскета завадила черкащанам забрати свою заслужену путівку у фіналі чотирьох Кубка України. І навколо цього було дуже багато розмов, дуже багато написано, дуже багато проговорено. І в результаті «Київбаскет» поїде на фінал чотирьох до Дніпра. А черкаські мавпи, на жаль, залишаться без заслуженого фіналу. І не в останню чергу саме через це сьогоднішній поєдинок виглядає доволі принциповим. Загалом протистояння черкаських мав та «Київбаскета» в цьому сезоні плюс одна перемога для киян. П'ять разів зустрічалися ці клуби уже. Три перемоги на користь «Київбаскета», дві перемоги на для черкаських мав, при тому, що перемоги в кубку так само поділили суперники, але була значно прийнятніша перевага у черкасах для черкаських мав, ніж перемога в Києві для «Київбаскета». І за спортивним принципом, в принципі, кияни мали поступити за своїм місцем у фіналі чотирьох. Паша Крутову стріляє, і «Київбаскет» полетів у відрив. 7-0. Для столичного клубу черкаси не можуть знайти свій напад. Черкаси, та й по захисту, багато що дають. Ігор Бояркін пропустив для себе не притаманний прохід суперника. Після цього Паша Крутоус вистрілив здалеку. Ну, як результат, 7-0. Доволі заслужені цифри на табло черкаського Паласу Спорту. Поки що вони не на користь господарів, яким потрібно вилазити просто зі шкіри, аби покращити своє турнірне становище у суперлізі перемач. Воно жахливе, будемо відвертими, для команди Максима Міхельсона. Воно неприйнятне, напевне, для керівництва клубу. Воно сумне для вболівальників. І дуже багато епітетів можна говорити про ту ситуацію, в якій в турнірній таблиці опинився чемпіон України. Але з цієї ситуації хлопці Максима Міхельсона готові вийти. Принаймні, так декламують свої наміри і Олександр Кольченко, і Дмитро Липовцев, ну і решта, напевне, людей. Але от перед цією грою багато в пресі з'являлося розмов саме цих двох лідерів черкаських мав, саме цих хлопців, які вигравали чемпіонство минулого сезону у складі черкаського клубу. Побачимо, як воно буде. Але те, що потрібно поліпшувати свою статистику черкащанам, це однозначно, особливо в домашніх матчах. Уявіть собі, 7 ігор команда із Черкас зіграла ось на цьому рідному майданчику. І лише в одному поєдинку вони святкували успіх. Жах просто. На виїзді вони грають краще, як не дивно. Вони мають там статистику 4-6. Більш-менш адекватно, як для історії цьогорічного сезону в Суперлізі, коли всі і виграють, і програють. А от дома просто страх для вболівальника. Побачимо, буде сьогодні. Старт гри вони провалили. Кольченко ледь не напрацював на перехоплення, але саме від руки захисника черкаських мав м'яч виходить за межі майданчика. Луценко замість Нванку виходить, аби убезпечити ось від таких ймовірних перехоплень суперника. Петров. Петров буде продавлювати Чумакова і розбирається в лоу-пості проти Ігоря Чумакова.
В'ячеслав Петров. Ну, у Слави є перевага в габаритах. Він, в принципі, дуже координований, як для гравця позиції п'ятого номера. Хоча ось в цій п'ятірці він грає, судячи з усього, четвертого. Кольченко реалізує свій прохід. Капітан у грі. Латкович. Зараз Бояркін не дає можливості чорногорцю вільно себе почувати. При тому, що там був перший контакт і другий контакт. Петров ставить за слід Латковичу, не провалюється в трисекундну зону. І як наслідок втрата. Цей пік-н-рол не вдався столичному клубу. І зараз кияни сідають в захист. Кросоверов, Кольченко одного разу прибрав Луценка, але далі справа не дійшла. З середньої дистанції Нікс має атакувати, не влучає. Цікаве прізвище. Нікс Табаріон у цього американця. Для знайомих він просить, аби його називали Нікс. На футболці у нього так само Нікс, але це його ім'я. Санду розбирається з Ніксом. І Чумаков вдруге в статистах в трисекундній зоні. Більше по агресії. Ігорю, от не завжди Чумаков показує свою агресію, але коли у нього йде гра, його зупинити дуже важко. Зараз по захисту Чумаков двічі провалився. Спершу один в один проти Петрова, а після цього на підстраховці проти Сандова. У Латковича 14,3 очки за сезон. Хороші цифри. Пощастило черкасам. М'яч доходить до Чумакова. І це два очки. Крутоус. Міг би бити згори. Не встигає за цією швидкою атакою Київбаск. На легкі два очки. І Пашу, знаєте, хлібом не годую. Дай лише розігнатися. До речі, Паша Крутоус кращий скорер Київбаскета цього сезону. І цей хлопець став MVP нещодавнього матчу зірок, який відгримів у Запоріжжі. Петров так само там був. Ткаченко. Бояркін атакує здалеку, влучає Ігор Бояркін. Це не його найгрізніша зброя, але він забиває надважливу трьоху для своєї команди. Мінус 3 для черкаських мав, 10-13. Так розумію, що після цієї атаки у нас буде медіа тайм-аут, аби порозмислити над стартом сьогоднішнього поєдинку. Поки що він більше вдається все-таки киянам. Принаймні, ось той провал перших хвилин, 0-7. Він дається в знаки, відображається на табло. Луценко б'є трьоху. Снайпер Київбаскета, хоча не у нього найкращі цифри у відсотку реалізації дальніх. 42%. З таким прекрасним показником атакує з дальньої дистанції по сезону Павло Крутоус. Використовує велику кількість своїх атак, для якої створюють. Але сьогодні ми Моріса ще не бачили. Хороше загравання Ткаченка відразу, і той був зобов'язаний забивати. Арбітри мають рахувати, тому що торкнувся ігрової конструкції захисник в ситуації, коли цього вже робити не можна. Латкович. Петров, у нього хороший триочковий, як для бігмена, але не цього разу. Бояркін через Чумакова, і той олдскульною атакою скорочує відставання своєї команди. Мінус 2 для черкаських мав. Після медіа тайм-ауту 4-0 для господарів. Латкович. Латкович приймає рішення атакувати самотужки. І він забиває. Бояркін відповідає тим же. Основні перші номери команд
показали, що не лише можуть готувати, а й, власне, завершувати самостійно. А у нас продовжується веселий баскетбол із великою кількістю здобутих очок у першій 10 хвилинці. Знову без захисту в 3-секундній зоні. І над цим потрібно подумати все-таки Максиму Міхельсону. І, можливо, пожурити Табаріона і Чумакова. Ну, тому що в 3-секундній зоні абсолютно без опіки зі статистами суперник грає. І, як на мене, поки що це основна проблема. Не будь цих 6-8 очок, черкаси були б попереду. Каченко проти Латковича. Змінився опікун у чорногорця. На це свідомо пішов Максим Міхельсон, а Крутоус б'є трьоху. Павло Крутоус показує, що недаремно абсолютно у нього кращі цифри в цьому компоненті. Ух ти, 10 очок. У Паші 10 очок уже в сьогоднішньому матчі, при тому, що весь Київбаскет зібрав 18. Чумаков, спроба номер 2, і це працює. Я згадую легендарного гравця своїх сезонів, да, Володимира Гуртового, який виступав Азовмаш, який виступав в черкаських мав. Ну, от, подібним чином Вова забував завжди. І зараз Чумаков такою старою школою баскетболу майже поспіль здобуває 4 очки. Ну там провалитися в 3-секундну зону, коли в тебе попереду Петров і його ж таки партнер по команді, ну так, Сандул. Сандул вже на майданчику. Коли Петров і Сандул, шансів мало, в принципі. Тому треба розривати дистанцію і здобувати свої очки таким чином. Брентон Янг вперше з'являється на майданчику в сьогоднішньому матчі. Переможець конкурсу захисників під час матчу зірок у Запоріжжі. Моріс Крік, до слова, так само брав участь у тому конкурсі захисників. І він виходить на ігровий майданчик. Знімає м'яч Ткаченко. А Брентон Ян здобуває 2 очки. До речі, про Моріса Кріка. Ну, в нього непоганий відсоток реалізації дальніх, але ось в тому конкурсі, конкурсі захисників, він був єдиним, кому не вдалося влучити заключну трьоху, використавши усі 5 ігрових м'ячів, уявіть собі. Кольченко на показі прибрав, але там є Павло Крутоус, який ставить блок-шот. Хороший епізод. Зараз пошив у дурні Латковича Кольченко, але підстраховка від Крутоуса як ніколи вчасно відбулася. Чилован. Липовцев миттєво включається в гру. Холодний з лавки, але з поняттям захисту Дмитро Липовцев виконує перехоплення. Каченко буде бити з цієї дистанції. Іван Каченко не влучає. Дані Душки на себе приймає цю атаку. І Київбаскет намагається організувати швидкий напад. Це четвертий фол черкаських мав.
Але він був в фазі атаки від Моріса Кріка. Крік зараз вийде на лінію штрафних. У цього хлопця доволі хороший послужний список. Хороша статистика, історія сезону заокеанському. Він цієї хороша європейська адаптація. Йому не пощастило з іншим. У нього хронічні проблеми з колінами. І в нього дуже серйозні проблеми були. Він переніс дві дуже серйозні операції на обох колінах. Ну, в принципі, цілком вірогідно, що якби цього не було, він би виступав в чемпіонатах інших країн. Хороший чемпіонат. Коуклі середньої дистанції. Кріс атакує, не влучає. Липовцев абсолютно кращий на підбиранні. А Горобченко, який щойно з'явився на майданчику, отримує свої перші цифри в статистику. На жаль, вони не найкращі. Це фол. Київбаскет, так, знаєте, тишком-нишком, але вже настріляв на 31 очко з хорошим відсотком реалізації, як з фарби, так і з дистанції. І поки що Черкасам не вдається налагодити захист. Задля цього Міхельсон уже в стартовій 10 хвилинці випускає двох своїх яскраво виражених захисних героїв. Це Дмитро Липовцев і Нікіта Воєвода. Липовцев один із двох забиває, Київбаскет буде повноцінна атака. Кріку не потрібно поспішати, тому що двадцятка секунд, не треба давати час для свого суперника, це очевидно. Хороша передача на Чалавана. Прекрасна передача, 5 секунд, але швидше потрібно вводити м'яч. 3 секунди у Черкас, 2 секунди, Ткаченко атакує з супердальньої дистанції і не влучає. Обіграв потенційного фаворита Дніпро. Ну, але в будь-якому разі читається завдання для команди Черкас бути в четвірці-п'ятірці. Ну, а Київбаскет якраз ледь не головний опонент черкаських мав. На сьогодні саме кияни йдуть всередині турнірної таблиці і посідають своє законне четверте місце. Крік. Моріс Крік на Горобченка, потрібно і можна було атакувати. Горобченко вирішив через передачу. І, ну, як на мене, не найкраще рішення прийняв. Ну, можливо, не такий авторитетний молодий гравець, аби відразу брати на себе, цілком ймовірно, але читалося все-таки трьоха у швидкій атаці, як не парадоксально. Від Дениса Носкова м'яч виходить за межі майданчика. Вихованець Маріупольської школи баскетболу. Був у нього затяжний київський період, коли він виступав за дубль Київбаскета. Після цього встиг пограти і в Одесі, і в Черкасах, і в Миколаєві. Ну, а зараз повертається до Києва, щоправда, не до дублюючого складу, а до головної команди столиці. На сьогодні Київбаскет єдиний представник, на жаль, суперліги. Єдиний представник еліти від Києва. Чому, на жаль? Тому що минулого сезону будівельник припинив своє існування, ну, після завершення минулого сезону, команда із традиціями. Дуже сподіваємося, що вона повернеться на баскетбольну мапу. От Крік зараз атакує швидкі атаці, те, що не зробив Горобченко. І тут зрозуміло, що авторитет у нього значно більше. І що робить зараз Петров? Якщо повтор буде вдалим, ви все побачите. Шикарна передача на Кріка, ось подивіться. Зібрав на себе двох і віддав Морісу Кріку. Красень просто, В'ячеслав Петров. Зробив більше, ніж американець в даній ситуації, хоча й тому вдалося витиснути максимум. Три очки в одній атаці. Брендон Янг. Сьогодні поки що ми не бачили його в дії. Ось, напевне, зараз. Вперше створив для свого партнера, а він це може.
Кріс Коуклі, як ніхто інше, знає можливості свого співвітчизника. Моріс Крік! Двічі поспіль Моріс Крік хибить із триочкової дистанції. Іван Ткаченко перевисів в цьому епізоді Дениса Носкова, який очікував, ну скажімо так, відданка зараз закривав цей момент. Ткаченко молодчина, витримав паузу і два очки приніс своїй команді, а Моріс Крік не скисає. Двічі в молоко, так буде третя спроба. І ось вона прилітає в кошик черкаських мав і знову у Київбаскета плюс 12. Коуклі у веселому баскетболі ще два очки. Крік забув про передачу в цій двійці, а потрібно було б її віддавати Чоловану не зараз, а епізодом раніше. Чолован, провалюючись, втік від захисту Івана Ткаченка, і ось там могли бути проблеми. Пощастило, що Крік не віддав своєчасно пас. Ну, по жестам арбітра можу сказати, що там було попередження. Ще одна подібна історія. І буде технар. Але кого це стосувалося, тут питання. Коуклі! Багато ще виходить нападів у цього хлопця. Сьогодні потрібно його загравати. Хто не знає, у Коуклі є проблеми з плечем. Він грає із, ну, такою відносно болючою травмою правого плеча і ніяк не може її залікувати повноцінно. Черкаси скорочують своє відставання, зараз мінус 8. Мурзін повертає основного розігруючого. Латкович готував цю атаку. І як прикро для Кріка. Помиляється Моріс Крік. А Слава Ткаченко, перепрошую, Слава Петров в черговий раз виглядав дуже непогано в позиції гравця, який віддає асист. Помиляється черкаси в організації своєї атаки. Сандул. Ух, Сандул обходить. Кольченка. Двох обійшов Макс. Нібито й немає ось цього тягара. Там, не знаю, 110, 115, 120 кілограмів. Дуже легко і невимушено все зробив центр Київбаскета. Кольченко 7 секунд бере на себе. Атака з дальньої дистанції від Олександра Кольченка. Невлучно. Чомусь в комбінації не грає черкаський мав. Жорсткуватий фол від Олександра Кольченка. В того здають нерви. Я так розумію, що зараз Максим Міхельсон спробує його пересмикнути. Відправляється на лавку запасних Кольченко. Замість нього з'являється на паркеті Іван Ткаченко. А Крутоус продовжує збирати очки. Після першої половини зустрічі у Паші було 12 балів, уявіть собі, з хорошим відсотком реалізації. 3 з 4 середньої та ближньої дистанції, 2 із 3 здалеку. Шикарні цифри для гравця національної збірної України і MVP матчу зірок 2019. Воєвода стріляє з периметру невлучно.
Янг. Розкидали черкаські мавпи під атаку з дальньої дистанції. Не влучає Ткаченко, але знову підбирання на чужому щиті від Брендона Янга. Високий пресинг від черкаських мавп. Поки що він такий, знаєте, носить характер змальовано, без якихось дивідендів. Латкович, класнюча передача на Сандула, той піднімає у повітря Коуклі і другим рухом здобуває два очки. Дмитро Скопінцев на ваших екранах. Ну, дійсно, в антропометрії, в габаритах програють великі черкаських мав своїм опонентам, Сандулу і Петрову. Крутоус, ще два очки для Павла Крутоуса і тайм-аут очікуваний. Максим Міхельсон бере хвилину після того. Коуклі компанії потрібно це робити якнайшвидше. Поки що у них сезон явно не складається. Хто пам'ятає статистику, минулого сезону так само півчемпіонату черкаси провалювалося. Після цього видали 17 перемог поспіль і виграли всі матчі в плей-офф, виграли фінальну серію без поразки і завершили із високопіднятою головою та чемпіонським кубком. Липовцев. Атака з дальньої дистанції Дмитра Липовцева і він влучає надважливу трьоху. І от все-таки статистика цікава річ, да, я говорив про те, що дуже блідо команда «Черкас» виглядає чомусь саме на власному майданчику. На виїзді у них 4 перемоги при 6 поразках, а дома лише одна перемога при 6 поразках. Янг. Брендон Янг через Латковича повз гроші. Латкович. Цікава у нього манера роботи з м'ячем. Хвилину бере Євген Мурзін. Мавпи були покарані дуже жорстко. Їх позбавили права взяти участь у фіналі чотирьох, записавши технічну поразку в другому поєдинку цих команд. У суперлізі перевага за «Київбаскетом». В трьох попередніх матчах 2-1 загалом така статистика перемог і поразок в очних дуелях на користь команди Євгена Мурзіна. Брендон Ян тим часом знаходить свій кидок. 6 очок уже у американця. Крутоус. Кращий скорер сьогоднішньої гри. Луценко. Кращий снайпер сьогоднішнього матчу. Ну там цікаво, чи наступив на лінію Макс чи ні. Рахують 3 очки. І таким чином у нього 3 реалізовані дальні спроби. І Макс Луценко вже має більше, ніж свої середні стати по сезону. В нього 9 очок, а в середньому за гру він здобуває 6,6. Сандул. Без 2 очок, натомість із 2 штрафними. Для Янга це перше персональне зауваження. І виходить Дмитро Скопінцев, який спробує нав'язати боротьбу бігменам «Київбаскета». На даний момент саме Максу Сандулу, який виконує ці штрафні. Петров пішов відпочивати, але до цього
дуже багато саме цей дует Сандул-Петров провели одночасно на майданчику і дуже були корисними. Воєвода через Янга. Зоною в захисті грає Київбаскет. Янг заривається в трисекундній зоні. Брендон Янг віддає під атаку Воєводи. Друга спроба з дальньої дистанції молодого снайпера. Повз набрані очки. Скапінцев виграє підбирання. Янг! Хороша атака. І після контакту Брендон Янг здобуває свої очки. Макс Сандул опиняється на майданчику. Ви знаєте, коли великий падає, це завжди боляче. Сандул сідає, замість нього Анатолій Чолован. Я 54 очки реалізації триочкових. Фантастичний показник у Київбаскета. При тому, що за сезон у столичного клуба 33% реалізації. Це, до речі, після Запоріжжя і Політехніка третій результат ліги. Я не скажу, що це захмарний показник. Але загальнокомандний 33, ну більш-менш, для життя достатньо. Сьогодні Київбаскет показує 54 за дуги. Луценко стрільнув 3 із 3 і Крутоус 2 із 3. Ось це основні снайпери сьогоднішнього поєдинку для киян. Брендон Янг із проходу, от він... Традиційно, коли є можливість атакувати, більше приймає рішення все-таки завершувати атаку через прохід, ніж в сьогоднішньому поєдинку командно краще виглядають гості. Зрозуміло, що це ще не вечір, це лише перша половина зустрічі, і я так думаю, що все найцікавіше буде в другій частині сьогоднішнього матчу. Але поки що така от історія, Черкаси пропускають забагато. Загалом хороший у нас такий для вболівальників результативний поєдинок. Майже сотню на двох уже здобули команди. Латкович на ваших екранах, його виконання штрафних. І от побувши на лавці хвилину дещо... Впав пульс. І він не забиває два штрафних. Бачите, є своя перевага, так я говорив про можливість взяття тайм-ауту після штрафних. Тут є інший бік медалі. Моріс Крік очікувано фолить, тому що до перебору командних зауважень у киян дуже і дуже ще далеко. І зараз, не в останню чергу завдяки цьому, слід вкрасти час у черкаських мав. 6 секунд до завершення другого періоду. Я думаю, що зараз буде ще один фол. Ні, без фолу. Атака і без цього дуже важка від черкаських мав, не підготовлена. І Коуклі, і Ткаченко. У Ткаченка, я так розумію, була хороша тепла розмова в роздягальні. Ну, принаймні, такий мене прогноз, так само, як і у всіх гравців черкаських мав. Є на що нарікати, є проблеми із захистом у команди Максима Міхельсона, і це очевидно. В трисекундній зоні, ну, якщо не прохідний двір, то дуже схоже на це. Ми з вами спостерігали в першій половині зустрічі. І потрібно перемикатися, якщо господарі, звісно, щось хочуть сьогодні створити. Щодо Київбаскета, непогана гнучка історія з нападом. Різноманітні атаки проходили у киян. Як робота, хороша, потужна робота в трисекундній зоні в нападі Сандула і Петрова.
так і прекрасний вивід на вільні атаки з дальньої дистанції для снайперів. І Луценко так круто у свої спроби не марнували. На двох ці хлопці реалізували 5 триочкових у першій половині зустрічі і довели відсоток реалізації дальніх до дуже солідно, 50%. Ось такий він відсоток реалізації триочкових у Київбаскета за першу половину зустрічі. 6 із 12. У черкаських мав 2 із 13. І не в останню чергу різниця криється в цьому. Ну і зрозуміло, що в захисті від господарів паркету поки що не видно агресії в цьому компоненті гри, яка до стартових секунд очікувалась. Про п'ятірки, які вийшли на третю десятихвилинку, і так розумію, що і Міхельсон, і Мурзін нічого не змінювали в порівнянні із стартовими п'ятірками на перший період. Черкаси грають у білій формі. Бояркін, Кольченко, Ткаченко, Нікс, Чумаков. Київбаскет, чорні кольори. Луценко, Латкович, Крутоус. Луценко здорово зараз грає в захисті. Нванкво і Санду. Ось така п'ятірка від Євгена Мурзіна. Сандул один в один залишається проти Нікса. Він буде центрити. Сандул в лоу-пості. І Сандул вийде двічі зараз відстрілюватися з лінії штрафних. Ну, очевидно, що у Сандула і Петрова є солідна перевага. Один в один проти Нікса і Чумакова. І в першій половині зустрічі ці хлопці нею користувалися. В меншій мірі матч вдавався Нванкво. Але, зважаючи на те, як виглядали Сандул і Петров, очевидно, що Мурзін буде менше давати ігрові хвилини американцям. Про найрезультативніших. 16 очок у Павла Крутоуса, 11 у Макса Сандула, ну вже більше. У черкаських мав лише Брендон Ян перевалив рубіж в десятку здобутих очок. У нього 10 і 2 результативні передачі. Ігоря Чумакова не підпускають 3-секундну зону, да і він, в принципі, не йде туди в атаці. І віддає перевагу ось таким атакам із середньої дистанції. І по подібним атакам у нього хороша статистика. 3-4. Крутоус атакує здалеку, не влучає. Цього разу Кольченко намагається розігнати атаку своєї команди. В швидкому нападі атакує здалеку, не влучає. Крутоус. Плюс 14 у його команди, але не збавляють обертів, не збавляють швидкості кияни. У притаманному для сьогоднішнього поєдинку стилі грає команда Мурзіна. Нванкво, він трохи переплутав, напевно, де знаходиться кошик. Латкович! Нічого собі, що зараз забиває Латкович. З відхиленням на останній секунді чорногорець заряджає свою лавку, яка ледь і шортів не повистрибувала. 46 на 53. Ось така то різниця. Вона максимальна в сьогоднішньому матчі. Чумаков дещо підтягує свою команду, якої малюнок в захисті особливо не змінився. Бояркін здорово зараз приспав пильність свого суперника і виконав перехоплення. Бояркін. Заслін від Чумакова проходить, але там Сандул, є розмін маленького проти великого. Бояркін не атакував через Сандула, хоча в нього була перевага в швидкості. Максим відзахищався здорово, і у Київбаскета можливість на відповідь. Крутоус, хороша передача на Сандула, шикарна передача на Сандула, в темп, в ритм. Провалювався Макс саме в цю зону. І чергові два очки для Сандула, якому сьогодні вдається гра. Заміна від Євгена Мурзіна. Сідає Санду, але не через те, що він не виконав настанови тренера. Просто в такому неймовірному темпі, коли атаки
завершуються за 10-12 секунд. Дуже важко п'ятому номеру вибігати. І просто втомився Сандул, змінює його Петров. Блокшот Брендона Янга. Він спасає Івана Ткаченка. Але атака продовжиться зараз для киян. Крутоус стріляє здалеку Павло Крутоус. Псує він свій відсоток реалізації, який був дуже непоганим після першої половини. Навіть після перших трьох спроб він кинув два з трьох. Брендон Янг. Невтомний Брендон Янг. Сьогодні більше індивідуально Черкаський Мавпо працює в нападі, ніж команда. Крутоус. Крутоус! Які два очки від Павла Крутоуса. Все-таки в шикарнючій формі цей гравець зараз перебуває. Абсолютно не випадково, що він викликаний у табір національної збірної України на лютневий поєдинок 22 лютого в Києві. І за два дні по тому, за три навіть, у Словенії. Чумаков піймав Латковича, але ви знаєте, я думаю, що в такій ситуації він би не проти втекти. Ну, бачимо, що є прихильники і київського клубу. У Черкасах відбувається тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. І перед матчами основної команди грали хлопці 2006 року, хлопці 2008-2009 року, ну і після цього вже розбірки Суперліги. Класична історія хорошої баскетбольної шкільної програми, коли ігровий день, повноцінний ігровий день в залі завершують професіонали, а до цього грали діти. Прекрасна сьогодні баскетбольна атмосфера в Черкасах. І в цих же турах юнацької ліги беруть участь і київські команди. От вони прийшли підтримати столичний клуб. Що то було? Чесно кажучи, я не зрозумів. Нікс віддає передачу на Коуклі, ну а той не зумів обробити м'яч. І це втрата. Від Нванко м'яч виходить за межі ігрового майданчика. Поки що повний контроль за грою у Київбаскета. Кольченко в середній дистанції через Нванко не забиває. Нікс виграє підбирання на чужому щиті і здобуває два очки для себе. Крік. Крутоус. Каченко один в один залишається проти Петрова, і той легко розбирається спиною проти Івана Ткаченка. Дуже часто ось сьогодні в захисті подібних розмінів, нерівноцінних розмінів для Черкас, і великі суперники часто користуються цим. У Янга вже 14 очок, він десь дістається своїх середніх цифр по сезону. Петров. Вау, що віддав зараз Латкович. Хороший асист. Прихована передача доходить до Крутоуса, і той забиває. Двадцятка у Павла Крутоуса уже. А грати ще як мінімум сьогодні 12 хвилин. Перехоплення Латковича. Моріс Крік може завершувати. Ні, він асистує Латковичу. І м'яч виходить за межі
ігрового майданчика. Артем Сліпенчук, третій тренер, дуже активний, формує пресинг київського клубу. Ткаченко, атака з дальньої дистанції. Ну, сьогодні жахливі цифри у цьому компоненті гри для черкаських мав. Напевне, одні із найгірших в цьому сезоні. Два і 16 у них, при тому свої результативні трьохи забивали абсолютно не снайпери. Це Дмитро Липовцев і це Ігор Бояркін. У снайперів Черкас сьогодні просто на гухо не летить. Кольченко 0-4, Ткаченко 0-4, Воєвода 0-3. Воєвода, четверта спроба і в четвертий раз повз жадані 3 бали. Латкович, що сьогодні роздає цей хлопець? Тут багато у нього повітря. Один в один не дограють з цим же Латковичем, але все одно хороші, дуже хороші передачі. Сьогодні ми від нього бачимо. Є думка. І на даний момент Латкович віддав 8 результативних передач. Виконав 4 підбирання. І має 12 очок. Дуже широка статистика у цього гравця. Хороший матч видає Мілош. І ще й перехоплення. Чергове перехоплення. Друге в цій 10 хвилинці для Мілоша Латковича. У мене таке відчуття, що черкаси здалися. Ну, абсолютно немає агресії, яка мала бути сьогодні. От чесно вам скажу. Крік на Нванкво, той пошкодував своїх емоцій, міг би вколотити згори. І Іван Ткаченко своєї території майданчику. Мінус 20 для черкаських мав. Турне, коли провели вони два матчі в Харкові і в Дніпрі. Вимальовувалася картина гри. Дуже хороший баскетбол показали команди. За ось два матчі, там десь хвилин 75. Дуже потужно виглядала команда. Я не говорю про останні 5 хвилин у Дніпрі. Ну, але сьогодні це бліда тінь тієї команди, яка була і в Харкові, і в Дніпрі. Побачимо. Є шанс у господарів, звісно. І цей шанс називається... Ух ти! Ух ти! Нванкво забиває свій кошик. Хороший м'яч. Дуже рідко подібне побачиш у баскетболі. По статистиці у «Київбаскета» є перевага майже в усіх компонентах. Ми говорили про кількість передач, невеличка перевага у підбираннях, тотальна перевага в відсотку реалізації із ближньої дистанції у «Київбаскета» якісь успішні 74%. З дальньої дистанції 38, у Черкас з ближньої 64, з дальньої лише 10. Ну і Брендон Янг витискає з ситуації максимум. Два з фолом, виходить на лінію штрафних і здобуває три очки для своєї команди в одній атаці. У нього 17, натомість жоден із решти гравців заявки черкаських мав у сьогоднішньому поєдинку не має більше 10 здобутих очок. Янг. Хороша передача на Нікса, доводять м'яч до Ткаченка, і ось вони потрібні емоції. Іван Ткаченко колотить згори, і Євген Мурзін бере хвилин.
Крік важливі очки. Власне, Крік головний скорер команди. Так, у нього 17,7 очок в середньому за гру. Моріс дуже якісно виглядає в нападі, ну, але сьогодні він був в затінку своїх партнерів по команді, тож таки Латковича, і Крутоуса, і навіть Санду. А зараз у важливий момент він забиває, так само, як і у важливий момент забиває Брендон Ян. Трьоха від американця, плюс 12 для Київбаскета. За 7 хвилин і 50 секунд до завершення сьогоднішнього матчу. Крік. Втрата для киян і втрата для Черкас. Нікс помиляється в епізоді. Хороша передача, хороша скидка на Крутоуса, але таке відчуття, що Київбаскет все відстріляв здалеку ще в першій половині гри. Латкович, передача на Кріка, повертає американець назад, але це явно помилка. Мурзін не буде палити свій ще один тайм-аут. Кольченко і Липовцев на лавці запасних. Ну, не пішла сьогодні гра, таки трапляється. У двох українських лідерів черкаського клубу. Нікс. Буде атакувати здалеку, б'є через Петрова і забиває фантастично важливий триочковий. 68 на 77. Черкаси відіграли вже 11 очок свого відставання. А ось зараз потрібно включатися. Латкович не влучає. Латкович, Брендон Янг намагається розігнати атаку своєї команди. Яка прикра втрата. Зараз Сандул 2 з фолом. Ось так, то замість того, аби забити самим, Брендон Ян втрачає м'яч. Фантастично важливий момент. І все перевертається з ніг на голову. Сандул може здобути 3 очки в одній атаці. Крік прибирає Янга. Прекрасно зіграв в цьому епізоді Моріс Крік. Шикарно. Я говорив про те, що це лідер команди, от важливий момент він візьме на себе. А зараз був саме той момент. Так забиває Петров, але як Крік качнув зараз Янга, віддав передачу. Ну, там важче було б не забити, аби навпаки. І ось ще один лідер, Брендон Янг, так само бере на себе. Два з фолу, він вийде на лінію штрафних. Протистояння двох американців в четвертому періоді ми з вами бачимо. Якби не втрата, яка перетворилася на два з фолу від Сандула, можна було б назвати Янга рятівником черкаських мав, принаймні хлопцем, який надав крила команді. Ну а так є певна гіркота цього періоду навіть для Брендона Ян.
Крік. Атака з дальньої дистанції і влучає Моріс Крік. Плюс 14. Черкаси знову в неймовірному бажанні скоротити. І знову тягне Брендон Ян. 74 на 85. По великому рахунку один із кращих легіонерів в чемпіонаті України Брендон Ян. А Петров один із кращих центрів позиції передачі. Гменом Київбаск та Черкаський Мавпи так і не знайшли. Крік. Чергова атака американця і знову влучно. Черкаси знову пропускають дуже багато. Сьогодні вже 89 очок. І якщо подивитися на статистику команди Максима Міхельсона, то кількість пропущених напряму залежить від результату. Так, якщо команда пропускає менше 80, переважно черкаські мавпи виграють. Якщо навпаки, то це поразки. В цьому сезоні один із найгірших захистів у чемпіона. І всі розуміють, скоріш за все, слабкі свої сторони, їх потрібно виправляти. Нікс тим часом чергова важлива атака, черкаси залишаються у грі. Крік здалеку знову забиває Моріс Крік. У нього 22 очки, але колосальну кількість цих очок він здобуває саме у вирішальній четвертій десятихвилинці. Санду фолить внизу проти Коуклі. Це буде непробивний фол. Володіння залишиться у черкас. Нванко виходить Київбаскета. Янг. Передача на Кольченка. Олександр Кольченко бере на себе. За 2 секунди до завершення часу на атаку забиває. 14. Ну, менше ніж на 12 черкасам, попри свої надзусилля, в четвертій десятихвилинці не вдавалося наблизитися до Київбаскета. Латкович. Латкович, важка атака для чорногорця і знову результативно. 14 очок у Латковича, але сьогодні він нам подобається більше завдяки асистам. Хорошій організації гри, він дуже близький до дабл-даблу. А Брендон Янг близький до рекорду результативності в цьому сезоні. У нього 30 очок. Але це ніщо в порівнянні з командною статистикою. Зрозуміло, що Янгу хотілося б, аби він здобув менше, команда виграла все-таки. Я впевнений в цьому. Поки що його тридцятки замало для того, аби нас догнати Київбаскет. Нванкво. Янг. Янг. Рахувати, так, рахувати ці два очки. І 32 бали у Брендона Янга. Змахує В'ячеслав Петров м'яч уже тоді, коли цього робити не можна було. І ось вона дванадцятка. Це найближча відстань черкаських мав від Київбаскета в четвертому періоді. Нагадаю, що з двадцяткою в плюсі кияни заходили в вирішальну десятихвилинку. Черкасам вдався миттєвий ривок 7-0. Ну і після цього плюс-мінус ось така різниця по четвертій десятихвилинці. Петров вийде зараз на лінію штрафних. Ще раз проанонсую матчі у Суперлізі цього тижня. 8 лютого, тобто завтра, Хімік о 18:00 зіграє проти Одеси в Палаці спорту «Олімп». А нарешті в «Надії» в Миколаєві. Миколаїв прийматиме Запоріжжя 9 лютого о 16:00.
Другий матч дивіться на каналі Обоз ТВ. Янг знову буде брати на себе, знову проходить і може витиснути два з колом. Так воно і є. Брендон Янг близький до рекордних цифр у суперлізі Парі-матч цього сезону. Рекордний показник за кількістю здобутих очок цього сезону у Маліка Тренда, в нього 39 очок в одному із матчів, і цей матч був саме проти Черкаських Мавп. Цікаво, що в другому матчі проти Черкаських Мавп другий результат сезону, він належить Майку Холтону, в нього 36 очок. У Станіслава Томофенка в протистоянні Дніпро Київбаскета було 36 очок. 39 рекорд цього сезону, до якого, в принципі, Брендону Янгу не так і далеко. Кольченко включає швидкість, Ткаченко не забиває, але є Коуфлі, який додає. 87-96, 9 очок залишилося від переваги Київбаскета, плюс 20. Нагадаю, ще раз, кияни вели, але лише одна хвилина, навіть менше у черкаських мавців для того, аби наздогнати свого суперника. Вкрай мало часу. Крік не влучає, 37 секунд у черкаських мав, потрібна швидка і результативна атака. Нікс, це втрата, і це, судячи з усього, програш сьогоднішнього поєдинку. Ну, зрозуміло, що навіть якби забив Нікс, виграти було вкрай важко, але це, судячи з усього, офіційний програш черкаських мав сьогодні в дуже веселому результативному матчі. Черкаські мавпи поступаються Київбаскету. Будемо відвертими, якщо не рахувати четвертий період, то до перемоги кияни були значно ближчими сьогодні, ніж черкаські мавпи. Таким чином, 96-87, перемога Київбаскета.